Найбільше мучиться худоба, визнає Людмила Ткаченко. Своїх корів вона привела пастись до пересохлої річки. Вон добре, що криницю стали люди самі, от вичистили, вимурували, і тепер воду тягне, хто пасе, чи є очередь людей. Прийшли, витягнули води, корови напилися і пішли. А так цей день корови без води. І це так тягаємо воду, щоб скотина хоч напилася. Це сьогодні, а ті дні 43 градуса. А це Олеся народилась та вирісла у Северинівці. Вона пам'ятає, змалечку приходила сюди до повноводної річки. Вже сьогодні вона змушена приводити своїх дітей до пересохшої ями. Тата річка. Була, да, була. Много було води. Ну, а потім вона со временем пропала. Пропала, почала потихоньку стяжати, стяжати. І от, як видите, от висохло все. Не так давно, завдяки зусиллям громадськості, було прийнято глобальне рішення про створення на території Куяльницького лиману національного парку, що, звісно, б допомогло врятувати водойом. Але, мабуть, за бюрократичними цінностями, що панують в нашому суспільстві, для виконання цього рішення потрібен не один рік і не один мільйон гривень. Фахівці пов'язують затягування процесу з тим, що місцеві районні адміністрації, які повинні передати землі навколо лиману до фонду національного парку Куяльник, давно розпаювали ці території. Стільки багато піску вивозять, хоча адміністрація говорить, от ви тільки увидите, дзвоніть в міліцію, там все. Ну, ніхто не може нічого зрозуміти, відкуди воно. І стільки вже приїжджало, щоб закрити цей кар'єр. Нігде не можуть знайти кінці. Відомо, що не перший рік чиновники різного рівня ведуть боротьбу з незаконним видобутком піску в цьому районі. Відомо також про численні запити до прокуратур та міліції з боку екологів та громадських діячів. При облдержадміністрації на сьогоднішній день створена спеціальну комісію, яка вивчає ситуацію. Але якщо втрачаємо те, що маємо, чи будемо цінити те, що вдасться зберегти? Мати ресурс – це ще не все, за ним потрібно доглядати. Як бачимо, раніше берега річки Куяльник укріплювали. Наразі все заросло очеретом та знаходиться в занедбаному стані. Вихід з екологічного лиха існує. Вчені пропонують створити на території Куяльницького лиману природно-заповідний парк, припинити незаконний видобуток піску, відновити русла річки Великий Куяльник, єдиного джерела води для лиману, створити гідротехнічні споруди для додаткового живлення водойому. Вчені наголошують, чим далі, тим проблем стає більше. Одна тягне за собою іншу. І вже потрібно вирішувати цілий комплекс непростих задач. А зволікання і мовчання в цій ситуації – не інакше, як злочин. Адже на кону – життя національно значимого ресурсу.